За допомогою спеціального текстильного принтера друкар Сергій Грибач на білу футболку наносить зображення. Його завантажує з комп'ютера на принтер. Чоловік каже, розуміється на таких технологіях друку. Останні 10 років Сергій Грибач працює в компанії з пошиття та друку на текстилі. До повномасштабної війни компанія працювала в Києві. Я на цьому підприємстві працюю з моменту його заснування, розуміюсь на всіх процесах, які в цьому підприємстві є. Ми зі Станіславом, з власником підприємства, поспілкувалися і вирішили, що переїхати до Хмельницького і перевести підприємство. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну 2 тижні тому переїхала зі столиці до Хмельницького компанія з пошиття та друку на текстилі, розповідає її директор Станіслав Кривулянський. За його словами, зробили це для безпеки. Скористалися програмою від Кабінету міністрів України «Евакуація бізнесу». Подали заявку, описали свій бізнес і на наступний день мені вже зателефонували зі всіх регіонів, де не проводились воєнні дії, і пропонували розміститись у них. Ось ми вибрали Хмельниччину. По-перше, тут є великий ринок тканини. По-друге, багато виробництв таких, як саме нам потрібно, щоб скоріше запуститись. 25 підприємств перемістили виробництво до Хмельницької області. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Обласною військовою державною адміністрацією Хмельниччини опрацьовано 228 заяв. Це заявки на переміщення бізнесу. Ми сформували відповідну базу, де вказані вільні площі, склади, приміщення або законсервовані підприємства. Зараз вже зареєстровано 420 таких об'єктів. У приміщення, яке орендують у Хмельницькому, розповідає Станіслав Кривулянський, перевезли друкарські принтери, вишивальні машини та інше обладнання. Також евакуювали разом із підприємством 2 працівників з 20. Хтось не міг виїхати, тому що знаходився не в самому в гарячих точках. У кожного були свої причини. Ми зараз тут набрали працівників, набрали швачок, друкарів набрали. Переїхав разом із компанією її працівник, оператор цифрового друку Андрій Аксюзов. Я люблю компанію, в якій я працюю, та тим, саме те, чим я займаюся. Тож, коли в мене з'явився шанс поїхати та продовжити займатися тим, що я полюбляю, я не вагався. Замовлення отримує підприємство через свій сайт, каже Станіслав Кривулянський. Відправляють вироби поштою. Під час війни кількість покупців зменшилася. Ми працювали по всій Україні, і так як багато областей зараз не працює, і люди нічого не замовляють, а також нова пошта не працює, в Донецькій області повністю вже не працює. Станіслав Кривулянський каже, тут, у Хмельницькому, їхнє підприємство працюватиме і надалі. Також чоловік планує відкрити у Києві нове. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.